Нагадаю, що під час прямого ефіру з міським головою зібралася чимала кількість запитань, які не отримали відповіді. І зараз ми намагаємося поставити ці питання відповідальним особам. Сьогодні ми зустрілися з Альоною Болдирєвою, це начальник відділу житлово-комунального господарства. І з цієї сфери також були питання. Зокрема, ми от зараз знаходимося біля Бакинського 3 та 4, тут є сміттєбаки. І щодо них було таке питання. Прийняти міри по контейнерам, які стоять біля Бакинського номер 4 та поряд з садочком номер 6, це Крунг. Туди звозять різне сміття, навіть з єреванських котеджів, завалено все навколо, навіть вже горіло сміття. Як часто звідси вивозять сміття? І, власне, про самі баки ми бачимо, що дещо їх вигляд такий незадовільний. І ми розуміємо, що оця пляма, яка тут є, це, мабуть, тут також було завалено все сміттям, трошки його зменшилося, але все рівно, як ви можете прокоментувати цю ситуацію? До 2020 року почалась реформа в нас в сфері житлово-комунального господарства. Почали змінюватися кардинальний підхід до надання комунальних послуг. Оце сміття, яке ми бачимо зараз на цьому майданчику, це сміття саме від населення міста. Тут поблизу немає жодного підприємства, жодного там якогось великого виробника сміття, скажімо так. Це все сміття від котеджів. Великогабаритне, оце, яке складується біля таких контейнерів, це не тільки на цьому майданчику, це сміття від котеджів. Осінній, весняний період дуже багато збирається гілок від обрізаних дерев з присадибних ділянок. З 2019 року виконавчий комітет намагається якось вирівняти цю ситуацію. Проведено конкурс на визначення виконавця послуги з поводження з побутовими відходами. Визначено новий перевізник цих відходів. І, на жаль, в законодавстві така в нас є прогалина з цими укладеннями договорів на комунальні послуги, що ми до цього часу не могли в законодавчому полі створити умови для якісного вивезення побутових відходів. Оскільки до цього часу перевізником було комунальне підприємство «Житлово-комунальний центр», і тариф з 2018 року не переглядався навіть в коригуванні. Тобто прийнятий тариф у 2012 році. Періодично він має переглядатися з ростом цін на паливні матеріали, на заробітну плату, але з 2018 року в законодавчому полі ми цього робити не могли. Ні комунальне підприємство не могло до нас звернутися, ні ми не могли встановлювати, оскільки змінено підхід і навіть назва комунальних послуг змінилася. На жаль, в весняний період цього року в нас сталася така катастрофічна ситуація. Комунальному підприємству взагалі не вистачало коштів на вивезення великогабаритних побутових відходів. Але з прийняттям закону Верховної Ради в грудні 2020 року в нас виникла можливість нового затвердженого радою перевізника побутових відходів, це приватне підприємство «Екотранслав», ввести в дію. І з 1 травня, до цього проведено було договірну кампанію, з 1 травня даний перевізник є офіційним надавачем комунальної послуги з поводження з побутовими відходами. На сьогоднішній день вже пройшло 2 тижні травня. Ми бачимо, що ситуація кардинально змінилася. Тобто всі побутові відходи вивозяться згідно графіка. Будемо мати надію, що так і буде далі. Проте є не дуже приємна новина для славутичан. В нас з 1 травня піднімається тариф. Оскільки це новий перевізник, в нього встановлений у 2020 році новий тариф на послугу за новими нормами, прийнятими ще в 2019 році. І тому буде збільшення плати за вивезення побутових відходів. Для жителів багатоквартирних будинків це буде складати 47 гривень з однієї особи в місяць. Для жителів котеджів це буде 70 гривень з однієї особи в місяць. Проте перевізник, з яким укладено договір, він обіцяє, що буде лад в місті, врешті-решт. Контейнери також будуть ремонтуватися. В разі необхідності буде закупка нових. А останнім часом чи було таке, можливо, кудись закупили нові контейнери не так давно?
щоб люди знали, що ця робота, частинка роботи виконує. Ми в минулому році проводили ремонт контейнерів по житловому фонду. Ті контейнери, які у нас встановлені в під'їздах в сміттєкамерах, було проведено ремонт і витрачено з бюджету міста 50 тисяч гривень. Заміна коліс, зварювальні роботи на контейнерах, таке проводилося. Наскільки мені відомо, управляючі компанії для будинків, які вони обслуговують, також проводять закупівлю контейнерів, замінюють старі вже зношені контейнери на нові. На загальноміській території контейнери, які ми зараз бачимо, також буде вирішено питання, як вирішено? Не вирішено, а буде винесено питання закупівлі нових там, де вони дуже в неприглядному стані. Добре, також було таке питання, коли буде впроваджена держпрограма «Енергодім» з утеплення житлових будинків, єдиний центр аварійних служб, і які служби будуть входити, і коли він почне працювати? Ну, давайте почнемо з «Енергодому». «Енергодім» – це державна програма, яка відшкодовує частину суми витрачених коштів на енергомодернізацію будинку. Це не тільки утеплення будинку, це і встановлення індивідуальних теплових пунктів, і заміна утеплення трубопроводів, систем теплопостачання, систем гарячого водопостачання, заміна вікон в будинку, навіть заміна в квартирах таких вікон. Проте це державна програма. Вона вже діє з 2020 року. Єдиним моментом, чому ми на сьогоднішній день в Славутичі не можемо нею скористатися в повній мірі, це відсутність в нас зареєстрованих об'єднань співвласників, тобто ОСББ. В нас їх лише двоє. ОСББ «Бакінський 7» намагається там робити кроки до участі в даній програмі, проводять енергоаудит. Це дуже енергоємкий такий процес, який, ну скажімо так, спочатку ОСББ треба нам створити, потім нам треба визначитися, які роботи саме ми хотіли б зробити в цьому будинку. Це також збори співвласників. Потім проведення енергоаудиту, консультації з регіональними консультантами. Ця вся робота, вона дуже об'ємна, якщо когось зацікавить процес участі в програмі «Енергодім», можна звернутися до нас за консультацією по створенню ОСББ, по участі самі, які кроки треба зробити. Ми цю консультацію надаємо, періодично висвітлюємо інформацію в засобах масової інформації. Ну, на жаль, складається така ситуація, що наші багатоквартирні будинки, їх співвласники, вони не дуже активні в цьому питанні. Тобто, якщо є ініціатива з боку співвласників, то ми дуже раді допомогти у всіх питаннях, у всіх процесах. Якщо говорити про цю програму «Енергодім», чи може, наприклад, управляюча компанія представляти інтереси окремого будинку? Обов'язково. Створення юридичної особи ОСББ не забирає можливість управляти будинком через управляючу компанію. А без створення ОСББ? Без створення ОСББ, на жаль, не можна. Це єдина основна умова, що можуть скористатися такою програмою лише ОСББ. І там ще є такий момент, що ми повинні витратити кошти, а потім поступово подавати заявки на їх відшкодування. Тобто це не живі кошти, які ми беремо і робимо якісь заходи по енергомодернізації будинку. Ми спочатку робимо поетапно цю енергомодернізацію, а потім подаємо заявку на відшкодування суми. Також питання в продовження: єдиний центр аварійних служб. Коли він запрацює і які служби почнуть туди входити? З 1 квітня 2021 року в нас вже працює відділ по роботі з населенням міста «Контакт-центр». До 31 березня працювала аварійно-диспетчерська служба в складі ЖКЦ. З 1 квітня це вже в складі виконавчого комітету є окрема служба. Всі телефони збереглися. За цими ж телефонами ми можемо звертатися до контакт-центру з питань виникнення якихось аварійних ситуацій в місті, в житловому фонді, з питань отримання консультацій, отримання інформації по житлово-комунальному господарству. Надалі вони планують відкрити електронні канали комунікації з людьми. Станом на сьогодні відділ працює, цілодобово працює, заявки приймаються, передають
передаються до відповідальних виконавців. І ведеться, в разі, якщо заявник залишає свої контактні дані, ведеться обратна зв'язь. А які служби входять туди? Це служба, станом на сьогодні, це АДС, аварійно-диспетчерська. Тобто це всі питання по житлово-комунальному господарству, по управлінню будинками, водопостачання, теплопостачання, вивезення побутових відходів. Ці всі питання вирішуються через контакт-центр. Мешканці сусіднього кварталу Єреванського написали досить таке емоційне питання. Я думаю, воно турбує усіх, хто мешкає на останніх поверхах. Коли буде ремонт дахів? На нашому 5-му поверсі у всіх 4 квартирах тече дах. Всі своїми силами намагаються щось зробити самі. Де гроші, які ми заплатили за ремонт? Ми прожили у будинку Єреванський квартал стільки років, а зараз відповідь грошей нема. Дуже прошу не розповідати, що і де було зроблено. Я все знаю і багато разів чула, а чорну стіну та падаючу стелю мені цим не врятувати. Власне, де гроші, так? Питання. Чи буде такий ремонт і як діяти цим мешканцям і тим, хто має схожі проблеми? Так, Питання досить емоційне не тільки для мешканців, воно емоційне і для нас також, оскільки до 2018 року в рамках дії закону про житлово-комунальні послуги старої редакції в нас комунальне підприємство, житлово-комунальний центр, як підприємство, яке закріплене обслуговувати житловий фонд, вони збирали плату за це обслуговування за встановленим тарифом. Не було законодавчо врегульовано питання акумулювання цих коштів за кожним будинком окремо, тому кошти збиралися з усього міста і приймалося рішення по виконанню робіт на поточних ремонтів, капітальних ремонтів будинків лише за тими, які мають вже дуже критичний стан. На жаль, така ситуація склалася. Всю інформацію по зібраним коштам за будинком і куди вони були витрачені до 2018 року можна отримати в комунальному підприємстві «Житлово-комунальний центр». З моменту, коли прийняли новий закон про житлово-комунальні послуги, введено таке поняття як управитель житлового будинку, в нас в місті вже всі будинки обрали собі управителя. І станом на сьогодні законодавчо вже врегульовано таке питання. Тобто співвласники будинку на загальних зборах приймають рішення про розмір плати управителю, приймають рішення про розмір плати акумулювання коштів на капітальні ремонти, якщо вони необхідні. Але це все повинна бути взаємодія співвласників з управляючою компанією. Кожен співвласник з документами на право власності на квартиру в багатоквартирному будинку може звернутися до своєї управляючої компанії і отримати інформацію станом на сьогодні вже в межах договору на управління, яку суму коштів вони зібрали, на що вони можуть її витратити, спільно з управляючою компанією вирішити, в якому стані конструктивні елементи даного будинку, і працювати далі. На жаль, ті договори, з моменту укладання договорів на управління, ті договори, за якими ми сплачували за утримання житлового фонду до цього часу, вони вже втратили чинність. Тобто, якщо підсумовуючи, можна сказати, про ті кошти можна забути вже, або пробачити їх ЖКЦ, якщо це можливо, і, власне, звертатися до управляючих компаній, аби вони допомагали або збиратися разом і пришвидшувати цей ремонт, так? Пробачати, звісно ж, дуже боляче, але ми розуміємо, що не було поділу за кожним будинком. І ці кошти ЖКЦ собі також не привласнило. Вони їх витратили, але на інші якісь об'єкти, на інші будинки. Добре. Якщо, наприклад, дійсно в аварійному стані знаходиться дах, чи є якісь програми в місті, за якими можна звертатися саме там до виконкому, або особисто до вас, або до власної управляючої компанії, і при цьому будуть виділені якісь кошти або співфінансування на ремонт дахів, стін? Так, вже другий рік поспіль в Славутичі прийнята програма збереження житлового фонду, направлена саме на виконання аварійних ремонтів.
аварійний ремонт – це не капітальний і не поточний ремонт. Це ремонт, який, це ситуація, яка може призвести до аварійної ситуації в будинку. Тобто, або це руйнування якихось конструктивних елементів самого будинку, або теж той же дах. Але ну, є велика класифікація. Даним питанням в нас проведення цих ремонтів займається управління капітального будівництва. Ми координуємо так, даний напрямок спільно з управляючими компаніями. Для того, щоб визначити, чи аварійний необхідний ремонт в даному будинку, необхідно звернутися до своєї управляючої компанії або до іншої незалежної компанії, яка проведе огляд і може зробити попередній висновок про те, що ця ситуація може призвести до аварійності. Потім наступним етапом надається звернення до виконавчого комітету про те, що в будинку необхідно провести аварійний ремонт з усіма документами. Також за додатковою інформацією можна до нас звернутися, ми розкажемо, які документи необхідно додати до своєї заяви. Потім вже управління капітального будівництва робить заявку на виготовлення технічного паспорту або замовляє акт обстеження спеціалістами щодо визначення його аварійності. Визначається в разі прийняття рішення про те, що будинок такий потребує аварійного ремонту, проводиться цей ремонт за кошти бюджету. Без співфінансування, за кошти міського бюджету. Також було питання, ми вже ставили його головному архітектору і хочемо поставити вам, бо ви також маєте відношення до цієї теми. Коли почнуть зрізати омелу на деревах і особливо просять звернути увагу у прибалтійських кварталах. Чи виконуються роботи в цьому напрямку, скільки вони коштують, власне, і чи будуть вони продовжувати? Ну, станом на сьогоднішній день у нас затверджено вже бюджет на озеленення міста, на утримання зелених насаджень, проведення санітарної обрізки дерев. Даним питанням у нас займається комунальне підприємство, житлово-комунальний центр. Станом на сьогодні є інформація, що у нас дуже багато дерев, які потребують такого видалення, але проконсультувавшись зі спеціалістами, ми зробили для себе висновок, що не всі дерева і не всі гілки треба терміново обрізати. Є стан, коли дерево вже має руйнівний характер, та воно вже помирає. Проводиться обстеження такого дерева з залученням лісника, спеціаліста, який може зробити висновок, чи необхідно. І видалення буде обов'язковим за актом видалення. Обрізка самих гілок – це також дуже коштовна справа, і буде вона проводитись лише там, де це ну, вкрай необхідно. Також ще варто зазначити, що в нашому місті є управляючі компанії, утримують прибудинкові території, і якщо ці дерева знаходяться саме на прибудинковій території, то можна звернутися до управляючої компанії і вирішити питання через них на обрізку, на видалення. Для розуміння славутичан, скільки може коштувати обрізка омели з дерева от одного хоча б? Ну, так дуже важко сказати, оскільки якщо брати ну, оплата за один виїзд, да, це техніка, дерева всі високі, це треба техніка для того, щоб вирізати ці гілки. Година роботи вишки на сьогоднішній день коштує 800 гривень. Ну, тобто ми розуміємо, скільки це гілок, скільки це часу потрібно для того, щоб обрізати. Ну, а потім ми знаємо, що цих дерев дуже багато, і всі одразу ми точно не впораємося з цією потенцією. Чи можете ви зараз сказати суму, наприклад, яка минулого року на цей вид діяльності, на цю роботу була витрачена з міського бюджету? На обрізування гілок? Ну, в районі 200 тисяч. І ми розуміємо, що ми не обрізали все, що нам хотілося б. Добре. І також було питання щодо бордюрів, пішохідних доріжок, тротуарів, які заросли травою, коли, власне, почнуть приводити їх до ладу. Ну, також у нас комунальне підприємство «Житлово-комунальний центр» займається даним питанням. Після зимового періоду у нас була поставлена задача перед підприємством очистити всі газони від опалого листя минулорічного. Вони після сходження снігу і за сприятливих погодних умов займалися саме прибиранням газонів. Далі в них по плану прибирання всіх тротуарів, і в рамках цих планів вони будуть виконувати
дані роботи. Добре, дякую вам за відповіді і словотичанам дякуємо за увагу. Дякуємо.